Доброго ранку, в ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Сьогодні з 9:30 до 17:00 години у зв'язку з проведенням планових технічних робіт буде відсутнє електропостачання. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, тимчасово відключать світло на 19 локаціях Хмельницького. На вулицях Колективній, Польовій, Пшеничній, Старосадовій та Яблуневій, що в Книжківцях проведуть улаштування та монтаж нового обладнання. Музиканти зі Львова, Івано-Франківська, Закарпаття, Одеси, Хмельницького та Німеччини беруть участь у камерфесті. Розпочався він у Хмельницькій обласній філармонії. Фестиваль відкрила ораторія сучасного українського композитора Ігоря Щербакова «Великого бажайте» на текст заповіту патріарха Йосипа Сліпого та канонічні тексти. В музичному творі поєднані тексти зі святого письма, християнських молитов та заповіт патріарха. Автор ідеї і лібретто Михайло Перун спільно з композитором Ігорем Щербаковим над ораторією працювали протягом 2 років. За його словами, музичний твір філософський. Ораторію виконали музиканти Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії з Академією хорової капели Українського радіо. Щербаки, і ви не побачите мене більше. Бо надходить година, коли вже і притчами не З моєї точки зору, ця ораторія вдалася композиторові, адже властиво музичною мовою він зміг передати духовний світ патріарха Йосипа Сліпого, тому що ми властиво намагалися передати ті цінності, які патріарх Йосип ніс і для української церкви, і для українського суспільства. Це служіння ближньому, це служіння Богові, і найважливіше – це є єдність української держави і українських людей. І, властиво, ті думки вдалося музично продемонструвати. Триватиме 10-й міжнародний фестиваль камерної музики до 10 березня. Команда Антонінського ліцею Красилівського району перемогла у міжшкільному чемпіонаті інтелект-шоу IQ Поділля, повідомляє один із авторів проекту Сергій Шпідько. Ці саме школярі найкраще впоралися з інтелектуальним завданням та вправами на спритність і фізичну підготовку та випередили на 4 бали суперників з Чорного острова Хмельницького району. На 3-му місці школярі Красилова. Капітан команди Антонінського ліцею Ярослава Губарчук каже, ніхто з учасників змагання не знав, які саме завдання доведеться виконувати. Ми їхали, ми навіть не знали, на який конкурс. Нам сказали, що по інтелекту. Ми навіть не розуміли, що ми маємо робити. Ми навіть не сподівалися на перемогу, навіть не думали, що так вийде. Ми просто зібралися всі разом, ми зрозуміли те, що ми команда. І просто діялися зібрано. Зібрано і напрягли. Ну, це просто логіку. І вирішили, що ми не стали за мету перемогти, але ми стали за мету собі гідно пройти. Переможці отримали від Департаменту молоді і спорту облдержадміністрації сертифікат на 5 тисяч гривень на мандрівку весняно-літній період, повідомив Олег Грінченко, головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Старокостянтинівської райдержадміністрації. Відбувалися інтелектуальні змагання учнів 6 шкіл районів Хмельниччини – Великочернятинській загальноосвітній школі 1-3 ступенів Старокостянтинівського району, де працює вчителем історії один із 3 авторів інтелект-шоу Сергій Шпідько. Тому що я працюю в цій школі, так, тут я, крім того, що я працюю і в цій школі, і водночас я ще керівник Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Тут так само знаходяться ще 2 керівники. Це Кожевников Антон Володимирович, який проводив і відповідає повністю за цю гру, і Волошин Олександр. Тому нам зручно, тут знаходяться наші діти, тут знаходиться наша база, тому саме зручно проводити нам такий от фестиваль саме тут. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!